вона вже зафіксована. Новий. Зараз ці впала. Так, все. Всі дивляться уважно, як Єва їсть. Макуяна тітя. Макуяна тітя. Кіп! Чекай, тримай кришечку. Молодець. Годує Єву. Таким хіпом, таким куфієм. Алю, давай відкриваємо ротик. Одна краса собі порозмашлює. А яке добре! Тимур, почекай! Та ж банку перекинути! Тимур, сядь свою жопу, будь ласка, посади. Зараз будемо тебе теж годувати, добре? То сади, бо зараз перекинеться, пюре і вже ніхто не буде їсти. Я буду, ти сама тримаєш, а молодець. Все, все розмазала. А, яке добре пюре! Ось так, сама поїла, на, тримай. І змазала себе. Мам, яка смакота. Все, поїла. Тимур, ну а я? Мам, а Тимур якийсь так теж? Вона знизу тільки за все. Переверни її ложку, щоб вона висусила. Хай собі смахте, все одно як виділяється спільнята. Я теж хочу. Спільня падає в ложку. Получається макляний сік. Мама, яке добре. Так, ти сама будеш їсти, сама будеш їсти. Дивись на все зробити. Все, з'їла цілу порцію. Цілу порцію. Сядь, даєш ласочку, дай тобі ще добре. На. Тимур, кришечку зараз розмажеш. Відпускай. На. Що? О, так. О, дивись, як я мені. Щоб ти так грав ложку і так швидко їв. Боже, ти ж обійшла не вимажати. Відпусти, хай тримає ту ложку. Ну, зажав її. На, кишка, на, їж. Я теж хочу. А ти чекай черги. Годуємо спочатку самих маленьких. Ні. Потім більшеньких. І так саме останні. Поки додатка дійшла черга, вже все з'їла. Що все з'їли? Я. Все, Марки, все, Єва, молодець. Мені. Зараз я тобі дам. Все, каже Єва, молодець, все. Зараз буде Тіті. Дай ще їй.